рік президентства, що поділив країну на до та після. Нормальних умов в лікарнях немає, якщо нормальних зарплат у лікарів немає. Яка це нафік реформа? Обіцянки покінчити із епохою бідності привели до нової реальності, початку епохи виживання. Наша задача не комфорт зараз. Скажу відверто, не комфорт, вижити. Хліб, масло, молоко, крупи є, вижимо. Яким Зеленський увійде в історію України? Як найдієвіший президент-реформатор чи найгучніший популіст? Це говорить Великий Львів. Ток-шоу з найбільшого українськомовного міста світу. Говорить Великий Львів. Платформа, де отримують слово і будуть почуті абсолютно всі. Четвер, 23 квітня о 19:15. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.